сьогодні в нас був чартерний рейс в місто Лейпциг. Ось йому відповідно до вимог компанії було надано червоний рівень небезпеки. Це така досить складна схема, яка формує рейси за рівнем зелений, жовтий та червоний. То сьогодні був у нас червоний рівень. Ми виконали всі необхідні вказівки, які нам надає наша авіакомпанія щодо рейсів під час червоного рівня. Ось і маємо впевненість в те, що ми абсолютно здорові. Чого і вам бажаємо.